Олександр Юрійович Кликати, позачергову сесію. На кілограмі додатково я підряд спинальний власність Полтавода канал. Заслухати на сесії з Вікторенка КП Полтавода канал про причини збиткової діяльності підприємства, про стратегію виходу підприємства з кризи, про шляхи пониження тарифів на послуги водопостачання і водовідведення. За результатами розгляду зазначених питань прийняти рішення відповідності керівника підприємства Василя Альбертовича Мартинцева за моїй посаді. На сесії розглянути питання передачі КП Полтава канал з комунальної власності територіальної громади області, комунальної власність міста Полтава та територіальних громад, в яких функціонують сьогодні підприємства. Я думаю, що всі ми знаємо, що є звернення і міста Полтава про передачу водоканалу. Цим питанням будемо займатися, тому що так повинно бути. З метою зменшення тарифу провести аудит витрат електроенергії КП «Полтаводоканал», здійснити технічні та управлінські заходи по зниженню ціни електроенергії на 1 куб води в структурі тарифу мінімум вдвічі. З метою контролю використання тарифних коштів, збільшення економії закупівель товарів матеріальної цінності, що дозволить збільшити обсяг ремонту робіт КП «Полтаводоканалу» в термін до 15 лютого. Тут я поправлю трошки, давайте, мабуть, це таке десь. На коли буде Микола Юрійович готовий у вас фінансовий звіт? До 25 лютого по законодавству буде рішення. Тоді ми цю цифру поміняємо до 25 лютого, надати профільній комісії план закупівель ТМЦ, робіт та послуг на 21 рік та всю ТМЦ-експлуатацію під ці закупівлі. П'ятий, структура тарифу окремі електроенергії 36,7% суттєву частку займають витрати на зарплату. На оплату праці працівників. В зв'язку з цим рекомендуємо Полтаводоканалу оптимізовувати штат співробітників щорічно в розмірі не менше 1% штатної чисельності, затвердження НКРЕ, тарифів для водопостачання та водовідведення. Шосте. Зв'язати голову обласної ради, голів постійних комісій, учасників питань житлового господарства, зарядження, будівництва транспорту зв'язку та соцзахисту приймати участь у відкритих оборонних структури тарифів енергопостачальних компаній, газорозподільчих та КП «Полтаводоканал». Ми хочемо, щоб на сесії прийняли рішення і зобов'язали обов'язково комісії, голови комісії, члени комісії, голова обласної ради, мабуть, заступники, щоб приймали участь у розгляді цих тарифів. Що не буде таке, як у нас відбулося з «Полтавагаз», чи з «Лунигаз», чи з «Полтаводоканал». Я думаю, така сама ситуація у нас буде і з «Полтаватеплоенерго», що десь то щось побачив, не побачив, але повинні приймати участь однозначно, повинні відстояти інтереси не підприємства, а інтереси наших виборців, наших людей. І сьомий рекомендувати КП «Водоканал» залучати в обов'язковому порядку до відкритого обговорення структури тарифів представників органів місцевого самоврядування, голів АТГ, місцевих депутатів, громадських та представників засобів масової інформації. Які будуть доповнення, колеги? Звучало питання... По дотаціям. Не подготуємо, вони є...